Доброго весняного дня! В ефірі експрес-випуск коротких новин телеканалу «Медіадім» та я, їх ведуча, Аліна Теремецька. На минулому тижні команда нашої телестудії назбирала чимало вражаючих новин. І перша з них стосується новаторських змін щодо державної мови. На прошлой неделе министр иностранных дел Павел Климкин рассказал о разговоре с представителями стран Центральной Европы и о роли Украины в европейском сообществе. И одним из участников разговора было предложено, почему бы Украине не вести рядом с кириллицей и латиницу, а в будущем вообще перейти на латиницу, тем самым сблизиться с европейцами. По этому поводу Климкин добавил, что нужно работать на то, что нас объединяет, а не разъединяет. Отметим, переход украинского языка на латинский алфавит обсуждается в Украине не первый год и даже не первое десятилетие. На самом деле у этого вопроса яркая и многовековая история. Климкин предложил обсудить это в обществе, а один из телевизионных каналов для примера даже перевел одно произведение Шевченко на латиницу. Да. Катерина, так, ну в принципе, мне кажется, что все зрозуміло. От намагайтеся прочитати. Чорноброві та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи кине, піде в свою Москву, а дівчина гине. От мені здається, все зрозуміло. Такий вигляд, в принципі, Шевченко може мати при переході на латиницю. В принципі, понятно і прикольно. А ви як думаєте? Ще одна цікава новина щодо змін в освіті. І в першу чергу вона має відношення до наших наймолодших українців. Міністерство освіти та науки України ініціювало для розгляду Верховній Раді новий освітянський закон, відповідно до якого навчання дітей у загальноосвітніх закладах починається з 5-річного віку, і ця умова є обов'язковою. Крім української, в першому класі діти будуть вивчати ще дві іноземні мови. По завершенню навчального року відбуватиметься тестування. Відмінники матимуть нагоду провести літні канікули за кордоном для покращення практики спілкування іноземною мовою, яку будуть вивчати. У законі є багато важливих новел, які дозволять зробити освітню палітру в Україні більш різноманітною і врахувати індивідуальні особливості дітей. У законі є ціла низка статей, пов'язані з можливостями для дітей з особливими потребами. Ми сподіваємося, що ця сесія Верховної Ради справді розпочнеться такою важливою освітньою реформою, і народні депутати після доопрацювання цього закону, а було, я хочу нагадати, понад 1700 поправок, побачать, що закон – це є справді системна, надзвичайно актуальна і важлива реформа для сьогоднішнього дня, яка дивиться також у майбутнє України. Славутичани полюбляють відвідувати ігри Ліги КВН, які влаштовує кіноконцертний комплекс. Про високий рівень гумору свідчить там присутність зіркових гостей. Фіналісти першого сезону Ліги сміху – команда «Зайнька» Запоріжжя. Переможець другого сезону Ліги сміху Марк Куцевалов, відомий всім нам як прозрачний гонщик. А організатор нашої Ліги КВНу є Артем Демницький, тобі Айдервейрельд, нині учасник четвертого сезону Ліги сміху. І ось буквально вчора став неочікуваним сюрпризом візит до Славутича ще однієї легендарної особистості. Справжнім сюрпризом для поціновувачів КВНу став візит до Славутича найзірковішого українського коміка Євгена Кошового, який вчора побував на весняному кубку третьої відкритої ліги КВН «Славутич». Скориставшись нагодою, ми запитали у Євгена, якими ж мають бути виступи команд і що варто робити, аби перемогти, і безперечно, як вразити досвідченого тренера ліги сміху. Не боятися, не грати на розслабоні і бачити, видеть цель и не видеть препятствий, но не идти по головам. Все должно быть идти от души и по-доброму. Про те, хто брав участь у КВН, чиї виступи були найяскравішими та хто таки вразив Євгена Кошового, дивіться у наступному випуску новини Славутича. Смішать в житті люди, які не вміють сміятися над собою, і смішать люди, які допомагають їм це преодолити, але у них нічого не виходить. Ну нічого, ми вместе всіх побідимо. Ільгіз Ісхаков повертається. Здивовані? Про це в наступному сюжеті.
Полтора года назад из Славутича уехал экс-депутат городского совета, предприниматель Ильгиз Исхаков. Человек своеобразный, бунтарским характером, но креативный, обладающий острым предпринимательским чутьем и талантом. Увы, в Киеве не все сложилось, как планировалось. И вот на этой неделе прошли переговоры между мэром города Фомичевым и Ильгизом Исхаковым о возвращении Ильгиза в Славутич. Начнет он работать генеральным экспертом по оценке экономического состояния инвесторов, предлагающих свои услуги нашему городу. И начать сюда заводить реальных инвесторов и реальные программы, которые сегодня существуют со стороны международных организаций и кредитов практически с нулевым процентом. Да? Вот. И как только будет эта цепная реакция, как только появится хотя бы одно предприятие, которое позволит сказать, что в Славутич можно заходить, здесь нормальный инвестиционный климат, здесь ни с кого не берут взятки, наоборот, все старается сделать, чтобы пришел сюда крупный инвестор, дальше все идет по нарастающей. В последующем рассмотрен вопрос о переходе на должность советника мэра по стратегическим экономическим вопросам. Ильгиз Александрович, несколько слов. Александр Александрович, если можно, и сейчас. Хорошо? Хорошо. Галочка, я у Зайченко. Призови, пожалуйста, когда будет звонить. Хорошо? А чи знаєте ви, що в Славутичі уже зовсім скоро з'явиться новий фестиваль, який, на нашу думку, буде до душі усім славутичанам? Наш маленький город решил увеличить количество фестивалей, которые проходят в Славутичи. В Министерстве культуры согласовали проведение в нашем городе пивного фестиваля «Жовтенфест». Что-то вроде «Октоберфест» в Германии. Он будет проходить в начале октября. Нам дуже важливо дати ті події, які несуть добру емоцію, несуть позитив, які об'єднують людей. Це дуже важливо. І це події не місцевого рівня. Це події всеукраїнського рівня. І дуже важливо, щоб ми цим самим дали ще й імпульс внутрішнього туризму. Не обов'язково все вести до Києва. Треба їздити на ту чи іншу подію з Києва, з інших міст, конкретно на ті місця, де відбуваються події. І це дасть можливість там просто надати новий імпульс життя для громад, і просто країна стає кращою. Спонсорами фестивалю виступять пивоварня «Старий Талін» Славутич і пивоварня «Бірвіль» город Чернігів. В маленькому містечку провести такий фестиваль, будь-який з тих, що перелічені, мабуть, будь-який з тих 158, що подавались, це майже нереально. Логістика, технічне забезпечення, зібрати команду. Той, хто приїздить на фестиваль, він отримує задоволення. Ну, все ж дуже просто. Зробити це в Києві чи в іншому мегаполісі – інші ресурси, інші можливості. Поклонникам пива остається порозмінатися 6 місяців і потім оцінювати нові сорти пива на центральній площаді, приймати участь в соревнованнях на скорість і об'єми. Ви готові? З квітня в Україні стартує нова медична реформа. У рамках реалізації цього проєкту в нашому місті за підтримки відомих ізраїльських клінік з'явиться новий стоматологічний кабінет. Тепер про його послуги можна не тільки мріяти. И еще одна приятная новость. Скоро в нашем городе откроется еще один стоматологический кабинет. Здесь будут предоставлены все виды традиционных услуг. Консультация, лечение зубов и десен, установление брекетов, а также работы с использованием лазерного луча. Уникальной технологии бескровной имплантации зубов. Лечение и отбеливание с помощью колоргона. Реставрация зубов всех сложностей. Все быстро, качественно и безболезненно. Работы стоматологического кабинета будут проводиться с использованием новейшего оборудования и систем обследования с 70% скидкой. За символическую цену тут вы сможете получить полный спектр качественных услуг. Крепкие зубы, красивую улыбку и прекрасный повод чаще улыбаться. Здебільшого славутичани проводять свій вільний час у сусідньому Чернігові. Найпривабливішим місцем для відпочинку є торгівельно-розважальний центр «Голівуд». І наступна новина приємна для тих, хто прагне там проводити більше часу.
Учитывая высокую платежеспособность жителей нашего города, Черниговский торговый центр «Голливуд» организует 7 апреля пасхальные поездки в торговый центр. В течение 6 часов вы сможете посетить магазины торгового центра. Отъезд от автовокзала 8:00 по субботам и воскресеньям. Возвращение из торгового центра «Голливуд» в 14:00. Сподіваємося, ось такими бліц-новинами здивувала та вразила вас наша команда телестудії «Медіа Дім». В майбутньому плануємо формувати такі короткі випуски новин, що відбуватимуться у Славутичі та за його межами. Тож, на все добре, до нових зустрічей!